Вітаю, дорогі мої друзі, у нас сьогодні знову невелика розпаковочка. Нам прислали посилочку. Цьому році ми багато кому відправляли, і ось нам прислали. Насамперед, шов подарунку. Це ось таких два набори цукерок. Це все авторські, дуже смачні, хороші цукерочки. В кінці відео я розкрию коробку і покажу, які там є смаколики. Далі є ось бутилочка такого вина ігристого, чи це шампанське. Навіть точно вам і не скажу, дорогенькі мої. Потім ось такий неймовірно красивий шопер з соняхами Україна. Шопери таке діло, що я полюбляю, і коли бачу якусь цікаву сумку шопер, завжди її купую. Потім надзвичайно нам дорогий такий і цінний подарок. Це не шалепий, книжечка кулінарна Євгена Клопотенка. Так, щось світло не стало. Бачите, тут з такими гарними. Це не знаю. Як, чи можна це показувати, чи ні? Це не реклама, це просто те, що подарували, подаруночок. Ось такий гарний. Бачите, з нотатками, місце для нотаточок є. Бутилочка така. Водичку брати, це не проливайка, чи як воно правильно називається. Бачите, така гарна, хороша. О, як воно вискакує. Так, і далі. Давай, бо в мене мало зарядки залишилося. О, такий гель Містер Скрабер Тіфаніс Брекфест. Дуже гарно пахне, ми відкривали. Уже нюхали. Так, друзі, можете винюхнути. Тому так, буду, мабуть, завершувати своє коротеньке відео. Отримувати подарунки завжди приємно. А, так, давай висипемо, покажемо, які цукерочки. Отримувати подарунки завжди приємно, а від дорогих серцю рідних людей це ще набагато приємніше. Бачите, ще такі гарні цукерочки. Дуже смачні, таке яйце. Так, коти знайшли корм. Ось таке яйце, воно дуже важке. Отакі цукерочки. Хто пам'ятає, в дитинстві саме ось так закривалися. Бачите, такі бумажні трикутнички. Ну, чи ромбики. Де миру, добра, здоров'я. Пока-пока.